Українець, що навчив Відень пити каву. Юрій Кульчицький народився біля Самбора, шляхтич, який став козаком. Знав багато мов. 1683 рік, коли турки-османи взяли Відень в облогу, Юрій, який там жив вже кілька років, згодився пробратися через турецький табір до союзників. Йому вдалося передати звістку і повернутися з відповіддю. Відень встояв, а Кульчицькому в якості подяки дали дім, гроші і 300 мішків трофейної турецької кави. Турецька кава не подобалася австрійцям, тому Кульчицький додав до неї цукру та молока, а згодом відкрив одну з перших кав'ярень у Європі.